Очередна проверка поставушки. Вышел. Дивлюся, вимотка есть. Так, як видно, кудись в сторону завела. В рязку, ну і посмикує, подьоргує. Розмір ще непонятний. Ну, сидить десь там в кущах. Зараз будемо підтягувати. Завела кудись в кущі. Одною рукою це, звісно, удовольствие ще те її тянуть. Але, як видно, бору не пускає по воді. Розмірчик більш-менш такий. Бойовый. Зацеп. Есть. Вот такая. Вот такая штучка. Взяла на карасика. Если видно, карась у неї всередині. Ну, это такая. Грамм, наверное, 400 есть. Сейчас крючок извлекаем. Ну и покажу дальше. Щучка взяла на такого маленького карасика, порвала його як тузик горілку вдоль і поперек. Для сравнення щучка і живець. Ну, от така зубаста хищниця очередна. Ну, така красотка. Сейчас перезаряжаемся, ставим, ну и будем ждать очередную щучку.